стояли ми на блокпосту зразу неподалік річки Кальміус, за якою вже знаходилися. Ну, получається, що ця річка, то вона вже була лінія розмежування, і за річкою вже знаходилися сепаратисти. Тобто обстрілів, то мінометні обстріли, ну, були практично кожної ночі. Так, з 12-ї, з 10-ї вечора, і так до 3-ї, до 4-ї. Була там жінка, в неї була дочка, вона була хора, онко. І ми їй завжди давали, ну, у нас продукти, в принципі, були, ми їй давали там гречку, тушонку, згущенку. А вона нам привозила, ну, там, картоплю, там, допустимо, там, сир давала, молоко, там, цибулю свіжу. Але просила нас дуже, щоб, ну, це нікому не розказувала. Каже, навіть місцем, каже, бо в цьому селі Чермалик, пів села, а може і більше села, всі були мужики, майже все на там, тій території, ну, воювали. 16-го року я почав проходити військову службу в повітряних силах, став зв'язківцем. В 17-му році мене відрядили на рік часу 80-ту десантну штурмову бригаду. Після злагодження полігону відправляємося в зону АТО. Наїжджав так 100, 150, 200 кілометрів кожен день. Ну, я рахую за сутки, там і вночі їздив, і в день їздив. Що зимою по полях, що літом, ми знаходились там 8 місяців, їздив там дуже багато. Від Станиці Луганської до Щастя, то все, ділянку. Тобто там в них є, на щастя, Лиса гора, ну, того їдеш машиною, дивишся вікно, та Лиса гора, то вже позиції, ну, їхні позиції. Тобто я думаю собі, якщо би там хотів, принаймні, снайпер, ще щось там зняти, то там проблем ніяких немає. А якщо чесно, я коли під'їжджав до таких міст, то я, ну, не думав про те. Просто ми їхали, там 2-3 машини, але ми їхали скоро, ми їхали дуже скоро. Сержант, що він має бути взірцем для свого того підлеглого особового складу. Ну, по людях по зразу видно, по дисципліні, по мужності, по характеру. Чи зможе він там керувати, чи не зможе керувати. Терпіння, наполегливості. Ніколи, якщо бачиш, що там підлеглий, трошки щось там слабше, ніколи не нагнітати обстановку і не робити його ще слабшим, а наоборот в колективі піднімати ту людину, тому що якщо він бачить, що його тягнуть донизу, ну, тобто він впаде. Ну і здоров'я, саме основне, є здоров'я, постійно з колективом на службі.